Смугу перешкод долають 10-річні Дар'я і Вадим. Спортивним туризмом вони займаються кілька місяців. На цих змаганнях діти працюють у зв'язці. За кілька хвилин до старту запевнили, робитимуть все, аби виграти. Дуже хочу виграти і хочу представити себе як з гарної сторони. Спочатку вона лізе, я їй допомагаю зачепитися, а потім, коли вона пролізе, я зачіплююся, і я лізу, і вона мене ще тягне. Готові були обійти цей дует на смузі перешкод два на зараз Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Кажуть, для цього мають і бажання, і вміння. Ми прийшли на змагання для того, щоб відстояти честь нашої школи. Ми будемо старатись з усіх сил, щоб виграти. Вміємо в'язати прусики на нитку, вміємо швидко карабіни знімати. Готуються до старту однолітки Максим і Денис. Для них це перші змагання. Ми не хвилюємося. Трохи хвилюємося. Я не хвилююсь. Переможців змагань зі спортивного туризму в приміщенні визначали в трьох вікових групах, кожна з яких долала свою смугу перешкод. Для наймолодших підготували найпростішу – першого класу складності. Є наведені всі переправи для молодшої групи, а для старшої групи вони мають організувати переправу самостійно. Перемогу в змаганнях здобула команда, яка здолала смугу перешкод швидко і без помилок. Головна задача команди – пройти дистанцію максимально швидко і з мінімальною кількістю штрафів. Штрафи будуть виставлятися за порушення умов, а також за порушення техніки безпеки під час проходження дистанції. Наступні змагання зі спортивного туризму в приміщенні відбудуться в Хмельницькому в кінці грудня. Вони будуть підготовчими до весіннього сезону. Ми підшуковуємо такі школи, спортзали, щоб було наближено до природних перешкод, ну, наприклад, от, щоб балкон був, щоб можна було спускатися дюльфером, підніматися як на скелю. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.